Збройні сили Росії здійснюють розробку та вдосконалення своїх ФПВ-дронів, активно тестуючи їх на полі бою. Одне з останніх оновлень викликало увагу фахівця у сфері зв'язку та засобів електронної боротьби Сергія з позивним флеш Безкреснова. Я вперше бачив отримане відео з російського ФПВ із машинним зором та автозахопленням цілей. І, що цікаво, в режимі тепловізора, відзначив він. Фахівець вказує, що ця технологія ще досить сира, але окупанти вже проводять її випробування на передовій. Експерт зазначив, з цим оновленням пілоту FPV достатньо лише долетіти до цілі на значній висоті та позначити її, після чого дрон може самостійно уражати ціль без участі оператора. Використання таких модернізованих дронів видрізає необхідність у купольних системах електронної боротьби, це не допоможе, оскільки FPV працює на цілі автономно. Також зникає потреба в кваліфікованих пілотах, але важливо зауважити, що це стосується пілотів із меншим досвідом та нижчим рівнем навичок, оскільки не вимагається виконання складних маневрів, лише підхід до цілі та її атака. Раніше ми акцентували увагу на тому, що тренування пілотів fpv дронів є значно складнішим і тривалішим процесом, порівняно, наприклад, із дронами Mavic. Тим часом в Росії звітували про підготовку 3,5 тисяч операторів fpv дронів, і для такої кількості пілотів потрібна величезна кількість дронів, над чим, очевидно, активно працює ворог. Оновлені дрони з машинним зором та автозахопленням цілей також відзначаються кращою ефективністю ураження рухомих цілей та збільшеною можливістю дистанційного використання цього озброєння.